Українські військові та мелітопольські партизани знову дали прочухана колаборантам і окупантам. Близько першої години ночі мешканці тимчасово окупованого Мелітополя та району чули гучні вибухи. Місцеві повідомляють, що від вибухової хвилі сильно тремтіли вікна. За попередніми даними, можемо сказати, що у селі Мирне, яке знаходиться в 10 кілометрах від Мелітополя, було знищено будівлю, де розміщувався штаб. В ньому проводили підготовку до псевдореферендуму. Також було знищено та демілітаризовано одну з найбільших військових баз, яка розміщена на території заводу «Автоколорит». Інформація щодо постраждалих загарбників уточнюється. Гауляйтеру Кирилівки Уманець слідчими СБУ у Запорізькій області спільно з прокуратурою пред'явлено підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Псевдомерші Кирилівки загрожує 10 років в'язниці за добровільну співпрацю з окупантами та захоплення влади. Співробітники окупаційного центру зайнятості не перестають дивувати. Бажаючих працювати вони посилають розбирати руїни Маріуполя, які самі ж окупанти і натворили. А їхні посіпаки, зрадники і колаборанти заявляють про пробну виставку, де продаватимуть людей з інвалідністю. Про це дослівно заявила начальниця одного із відділів. Ми вирішили провести пробну виставку продажу людей з інвалідністю. Для чого? Ми хочемо залучити увагу роботодавців до тих людей, які можуть щось робити. У селі Братське Мелітопольського району окупанти викрили директора будинку культури Плодородненської сільради Аллу Буріко та її сина Олександра через небажання співпрацювати з загарбниками, повідомляють місцеві освітяни. Пропагандистські «Раша» ЗМІ повідомляють, що до Мелітополя та району завезли понад 60 тисяч підручників, за якими будуть навчати мелітопольських дітей. Втім, незрозуміло, навіщо так багато макулатури, якщо місцеві батьки не пускають своїх дітей на навчання під егідою загарбників. Мелітопольські батьки реєструють своїх дітей на навчання в українських школах. Цього року до першого класу йдуть 900 першокласників. Тим, хто сьогодні виїхав із тимчасово окупованого Мелітополя та разом із батьками перебуває у Запоріжжі, міський голова Іван Федоров вручив шкільні набори у відкритому просторі допомоги переселенцям саме тут. Українські волонтери, які допомагають мелітопольцям евакуюватися, збільшують свій потенціал. Хлопцям вдалося придбати ще одну автівку, щоб можна було більше вивезти людей на підконтрольну Україні територію. І, звісно, їдуть до міста, як кажуть, не з порожніми руками, а з речами першої необхідності та продуктами харчування. У нас є гарна новина. З нашими друзями з організації Help People ми об'єднуємося та посилюємо нашу роботу у Мелітополі з евакуації. Ми запускаємо ще одну автівку, веземо її з Дніпра.